Ніяк, ніяким чином не можете зашкодити міцелію, самій грибничці. Науковці, мікологи, спеціальні люди вже давно, котрі займаються грибами і всім, що відноситься до грибів. І вони робили досить цікаві експерименти. Взяли в одному кліматичному поясі поряд три частини, участки такі гори однієї. Це така більш-менш гориста була місцевість. І вони взяли три рівні частини, вони їх оцінили. О, дивіться, якого знайшла. О, це жирний гриб. Це вже перший сорт, як то кажуть. Гриби першої категорії. Польські. На смак дуже схожий до білого. О, це такий... Це такий бочоночок, це такий бомбурик в мене гарний. Я їх обожнюю, такі класні. Поїли їх вже всі, хто хотів. Але він все одно чистесенький, не поїджений черв'яками, що дуже важливо. Ну, для мене. Може комусь воно і не шкодить. Хтось любить білок, але я не дуже. І поруч з ним росте, скоріше за все, сираїшка. Можемо розкопати. Вже все, руками брати не буду. Але для цікавості розкопаю. Так, це сираїшка. Це один раз ще отак от я розкопала, більше не буду шкодити. І якщо не беру, то, звісно, рвати не буду. Але просто перевірила для того, щоб брати поруч з нею гриб чи ні. Хоча теж так, знаєте, перевірила, як сама розповідала, що не побачила повністю гриба. Але я по кольору бачу, що це більш темніше. Цього красення беру, йду далі. Так от, на чому я там закінчила? Взяли три місцевості, вчені, мікологи, однакові, біотопи, все однакові. Всі однакові дані на якійсь там схилі якоїсь там невисокої гори, там, де файно росли гриби різних сортів, порід, родів, чи як воно там зветься. І 20 років шов експеримент, 20 років на одній частині гриби зрізали, на іншій частині кожен рік гриби викручували і виривали, нема різниці взагалі між цим процесом. І на третій взагалі не збирали. Тільки як тварини, повністю природний процес, людина ніяк не втручалася. Вони її там охороняли як могли, щоб ніхто туди не ліз. І вони зробили висновок, спостерігаючи за міцеліям, 20 років за грибничкою, зробили висновок, що різниці немає. Є грибні роки, є негрибні роки. І ніяк взагалі не впливає тип збирання грибів або не збирання його взагалі ніяк на те, як почуває себе міцелій. Але теж були паралельно якісь там дослідження. Вони зрозуміли, що дуже впливає те, якщо пересихає грибничка. Тобто, якщо ви збирали гриби, відкрили ті лунки, особливо це стосується білих грибів, тому що лунки великі, і гів міцелію, от ви викрутили, вирвали, зрізали, нема різниці, що ви з нею зробили, і ви лишили ту лунку відкритою, гів міцелію пересихає або згниває, якщо багато дощів, або промерзає. А цей гів – це такий корінчик від основного кореню гриба, да? От воно як нервова система виглядає, мовно кажучи, під землею. Міцелій взагалі знаходиться 25 см під землею. І може передаватись гніїння через гів, може передаватись те, що там вони померзли, ще щось. Тому закривати луночки потрібно, а викручувати, вирізати, згризати. Нема різниці. І взагалі просто логічно подумайте. Білочка, олень, медведик, чи хто там ще жре ті гриби. Вони не думають про то, зрізати, повністю його вибити, вирвати, чи ще щось з тим зробити. Це така щось, якась радянська дурість, котру колись десь розповіли, і люди її оце один від одного повторюють. Все ж таки краще слідкувати за сучасними науковими процесами і якось бути трошки обізнаним, трошки в курсі. До речі, друзі,
Якщо хтось зі мною не згоден, має якусь цікаву, інакшу наукову інформацію, чи може десь щось чув, бачив, читав, чи ще щось, пишіть мені, мені цікаво. Це дуже цікава дискусія, так? Я завжди читаю всі коментарі, і мені завжди дуже цікаво якісь інші погляди на то все. Може щось ще хтось, тобто не може, точно хтось знає більше, як я, 100%. Є багато людей, котрі знають більше, як я.